Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. На ваших екранах легендарна тактико-стратегічна гра CNC Generals Zero Hour. Сьогодні в світ тактики та стратегії ми з вами відправляємось разом з такими видатними гравцями, як UADen. Це одна з найцікавіших підростаючих зірочок в українських генералах. Хто б як до нього не відносився, але це один з найцікавіших гравців на сьогоднішній день з молодих гравців. Проти нього виступає сьогодні мастодонт же цієї гри, бронзовий призер 2019 року World Series Asus, він ж Owen Cover. Для зручності будемо називати його Asus. Як ви бачите на своїх екранах, Ело у UADen 2002, він дуже активно грає, намагається не відставати від топових гравців світу. Ну, а Asus останнім часом не так вже багато грає, і на сьогоднішній день в нього 1833 Ело. Але я думаю, що від цього він не став гірше грати, просто грає менше, тому Ело в нього не такий високий. Думаю, досвіду йому точно, що не вистачає. Він занадто досвідчений гравець, це гравець старої школи, UADen гравець нової школи. І зараз на ваших екранах протистояння двох стелс-генералів. Зверху в нас Asus під помаранчевим кольором, а UADen буде грати під своїм звичним фіолетовим кольором на нижній частині карти. Що, Stealth Mirror – це така гра дуже затяжна, але від того не менш видовищна. Думаю, сьогодні нам гравці це продемонструють. Відразу ж Asus намагається своєю технічкою проїхати на базу до UADen, але UADen це все зупиняє. Кожен з гравців зараз займає карту під себе. Як бачимо, у Asus на лівому фланзі вже є один працівничок, як і у UADen, але поки що там сутичок на лівому фланзі не проходило. Ну і поки зараз іде атака від UADen цією технічкою, хотів би вас попросити додивитись це відео до кінця. Не забувайте про лайки, репости та коментарі. Також не забувайте увімкнути дзвоничок для того, щоб не пропускати відео. Якщо все ж таки пропускаєте відео, не забувайте підписуватись на телеграм-канал або Discord-спільноту. Там ви завжди отримуєте свіжі сповіщення і новини, які вас цікавлять. Ну і зараз відбувається дуже активна, агресивна гра технічками з обох боків. Кожен з гравців намагається це все не пропускати. Як бачимо, технічки від Asus їздять по базі UADen, але поки що нічого серйозного там зробити не можуть. Тим часом Asus закріпляється тут на лівому фланзі. Тут, до речі, дуже така небезпечна територія, тому що тут є плотина, яку, якщо вибиває одна з бойових сторін протистояння, то, в принципі, це все заливає водою, і вона стає непридатною для збіру цих ресурсів. Поки що ніхто не збирається її розбивати, і Asus там зараз робить свій третій ресурсний центр. Ну, є зараз змога зробити ще й четвертий ресурсний, чим за Asus і користається. У UADen теж зараз відбувається перехід у третій ресурсний. Зараз відбувається підрив нафти. Нафту, до речі, собі Asus все ж таки забирає. В нього 2 нафтових вежі було на протязі початку цієї гри. Поки що одну з них він втрачає. Сам ж UADen поки що другу свою нафтову вежу не може забрати, одну він собі забирає, та щоб лише в нього на території. Ну і відбувається зараз протистояння, боротьба за лівий фланг, поки що Asus її виграє, закріпився тут тунелями, і UADen туди не пропускає. І зараз по ресурсам 4 ресурсних центри, одна нафтова вежа є у Asus. У UADen є 2 нафтові вежі і 3 ресурсних центри. Ну, можна зараз 4-й вліпити, якщо UADen захоче, але поки що, як бачимо, не хоче туди поки що лізти, поки що займається лише позиційно закріпленням за собою цієї території. Що стосується бази Asus, в нього вже є палац,
є 2 військових заводи і намагається зараз активно йти в бойові автобуси. Тунелів на карті в нього дуже багато, тому перші бойові автобуси вже можуть в нас у цій грі бути. Поїхала ще одна технічка, і у відповідь зараз Asus теж підриває нафту UADN. Плюс тут ще декілька юнітів бойових втратив. Все ж таки молодий український гравець і ще й залишається без нафти. Що стосується бази самого UADN, в нього також є вже палац. Відбудував він собі один військовий завод, другий військовий завод через фейк. Готується новий підрив. Зараз протистояння в нас на центрі. Намагається Asus не давати вільного простору для UADN і для цього відправляє вперед декілька квадів, плюс в підтримку за цим бойовий автобус також поїхав вперед. До речі, знищується ресурсний центр. Не може зараз поки що UADN перейти в свій 4-й ресурсник. І щоб хоча б якось вирівнятись по економіці. Вирішує зараз UADN, якщо не можна закріпитись, то можна підривати. І підриває зараз другу нафтову вежу для Asus. Asus, звісно ж, дуже пізно відреагував, технічку знищив, але цей підрив він пропускає. І залишається тут один підривничок, він зараз буде діяти як розвідка, поки Asus його не знищить. 6-та хвилина гри, а в нас вже з'являється перший каркас суперзброї. Скатшторм в нас перший від Asus, поки скатштормів від UADN немає, він грає лише наземною технікою, збирає свої бойові автобуси. Перші ресурси все ж таки він віддає на техніку, на юніти. І поїхала ця група, нещодавно ми її бачили на базі у UADN, а тепер вже вона в центрі, то все через те, що гла дуже мобільний через свої тунелі. Він може винирювати де завгодно, і ніхто йому цьому не завадить, якщо чесно, якщо там є тунель. Asus вирішує хитрощами зараз трішки зіграти, відправляє свого одного працівничка. Тут є такий простір, де він може зробити такий захід працівничком. Якщо зараз UADN таке пропустить, це буде дуже погано для нього, тому що буде прямий вихід на базу UADN. В центрі з другої спроби намагається зараз закріпитись UADN. Перший раз йому це не вдалося. Asus там йому дуже сильно завадив. Виїжджає один квад, знаходить працівника. Працівник міну не добудовує. І поїхав квад далі. Ну, один квад це замало, якщо чесно. І також вважає UADN. І тому загрози для себе зараз не відчуває. Відразу ж парирує цей удар. На лівому фланзі в нас відбувається зараз атака від Asus, але знов парирує її UADN. І не може поки що Asus робитись по лівому флангу. Але хоча спробу він вже починає робити. Бойовий автобус зараз висаджує підбитий і повертає цих хлопців назад на базу. Зараз замовить новий бойовий автобус і може, в принципі, грати далі. 2 військових заводи і є теж каркас вже скат-шторму. Помічає відразу ж собі ворожий скат-шторм UADN, ставить на нього мітку, і якщо щось буде туди бити всіма засобами, які в нього є. Пішла вже вторинна економіка, гравці взагалі не зважають на те, що в них ще є коробки, вони грають на, щоб напевно, вже вторинна економіка в них присутня. Намагається зараз UADN знищити лівий фланг, знов намагається Asus тепер вже парирувати. І на цей раз більш-менш вдало. Тепер UADN дуже серйозних втрат зазнає. І Asus все одно не вирішує вперед пролізти. Через центр проїхались 2 рокетбаги, але тут є тунелі. Помічає їх Asus, відразу ж мітку на них, що тут проїжджати дуже-дуже небезпечно. І намагається зараз знищити цю небезпеку для своїх юнітів. Але все це намагається зараз спарирувати UADN. І навіть переходить в свою контратаку. Тут є вже рокетбаги немало. Поки що бойова нічия в центрі. Тільки тунелі постраждали, більше не просунулась ні одна, ні інша команда. Далі руху немає.
Знов у нас сутичка на лівому фланзі, знов тут теж бойова нічия, тут же вкотре то одна сторона вперед іде, нічого не вдається, то інша сторона вперед іде, нічого не вдається, і всі залишаються на своїх позиціях. Ніхто вперед рухатись поки що не може. В центрі синхронно збирають працівники, до речі, краще збирають все ж таки у Асуса, зараз в нього економіка повинна бути трішки кращою. Другий Катшторм в нас з'являється по цій грі. Поки що не добудований, але з часом, якщо ніхто йому не завадить, то все ж таки працівничок його добудує. Трішки беруть паузу гравці, переосмислюють гру. Треба це зробити, тому що гра переходить, вона дуже рано перейшла в боротьбу юнітами другого тиру. Це рокетбаги, це бойові автобуси, це вже і підвищення скоро почнуться, тому що третій раунд вже є з обох боків. Ну і, звісно ж, скатшторми теж потребують грошей, тому зараз не найактивнішим є гра. Через центр намагається знов Asus перейти вперед. Є в нього, ну, тут, до речі, непогана група з рокетбаги. І намагається просуватись потрішечку вперед. UADen з цим не згоден. І знову ж таки відбувається така нічийна сутичка на цьому центральному клаптику карти. Як бачимо, UADen все більше і більше намагається її закрити. Знищується цей розвідник-підривник. І тепер кожен з гравців бачить карту по-своєму. Як бачимо, десь відсотків 65 карти бачить все ж таки більше Asus. В нього і на лівому фланзі ближче до бази UADen. Все видно. І зараз відбувається знов атака на лівому фланзі. На цей раз з пагорба атакує UADen. І трішки незручно Asusу це все відбивати. Зазнає він дуже неприємної для себе там поразки. Є там декілька юнітів в тунелях. Намагається якось парирувати цей удар, але вже на цей раз не так все дуже добре виглядає. Тому що тут і бойові автобуси, є і рокетбаги, є і квади. І вже пішла ця атака дуже добре зараз для UADen. Відповідає своїм бойовим автобусам, звісно ж, Asus, але він лише один, немає кому його підтримати. Намагався він висадити цей бойовий автобус заздалегідь. Але, знову ж таки, атака від UADen продовжується вже не такими великими силами. Але добувати він все одно хоче Asus на цій території. Як бачимо, на лічильнику в нас вже є 2 скатшторми у Asus, є 2 скатшторми у UADen. І третій вже навіть починає будувати Asus. Ну, зараз буде дуже-дуже напружена гра. Дуже рано з'являється в нас суперзброя. На лічильнику через 10 секунд Asus вже зможе запускати свою першу установку. І подивимося, що з цього вийде. Більше підривів на карті не відбувалось. На самому початку вони декількома підривами у один одного відмітились і більше цього робити не стали. Ну що ж, знов пауза в нас в грі. Гравці знов збираються силами. У UADen були великі втрати при атаці. Він, хоча і лівий фланг відбив, але не з першого разу зміг туди закріпитись. Відправляє туди 2 своїх працівничків, але там є тунель ще від Asus. Вони ж стелсні. Їх, звісно ж, UADen не помітив. І зрозумів, що треба тут це більш-менш адекватніше підчистити. Поїхав зараз бойовий автобус, поїхав рокетбаги. Ну і зараз будуть повністю додавлювати цю територію. Так. Ага, як грає Asus. Просто зараз відкатує один з скатштормів UADen. Зіграв він з саботером. До речі, не так часто побачиш це явище. Хоча й закрив проблемне для себе питання тунелем, але все одно зараз проїхався він там, і зараз відбувається перший запуск скат-шторму. Ну, не сильно такі тут великі втрати, да, трішки по юнітам отримав
зараз UADen, але UADen тут у своїй атаці тут дуже-дуже зараз непогано просувається по лівому флангу. І, як бачимо, тут було декілька чорних ринків. Це все зараз знищується. І Asus не просто втрачає територію, він ще й трішки свою економіку втрачає. 4-й ранг у обох сторін протистояння. Краще воює UADen, в нього 4600 XP проти 2950 у Asus. Виїхав токсиновий трактор і намагається зараз ці токсини всі просто прибрати. Токсиновим трактором зробити це можна. Медичкою це можна зробити. І ядерними майстрами бою, якщо прострілювати по територію через контрол. Гравці знають про це, тому цим самим і користуються. 3 скат-шторми зараз на лічильнику у Asus проти 2 скат-штормів у UADen. Вторинна економіка зараз з обох боків вже є. Основні ресурсні точки вже закінчились. Дозбирають коробки на правому фланзі, дозбирають коробки на центрі. Теж небагато там їх залишилось. І лівий фланг найсмачніший, половину гри збирав там Asus, зараз другу половину хоче збирати UADen. Тому тут, в принципі, гра дуже рівна з економікою. Єдине, що тут їх відрізняє, це от наявність однієї нафтової вежі з боку UADen. Тому що Asus свої нафти втратив ще на самому початку. Пішло в нас знов протистояння за лівий фланг. Декілька рокетбагів виїхали з центру, але там відразу ж відповідає бойовим автобусом UADen, і Asus змушений повертати свою групу назад, так і не добившись там ніякого успіху для себе. 4-й скат-шторм в нас дуже скоро з'явиться від Asus. Asus дуже хоче перемогти, судячи з усього, але тут який момент, якщо економіка плюс-мінус однакова, якщо по скат-штормам зараз це краще у Asus, але в нього, скоріш за всього, гірше по юнітам. А ось у UADen навпаки, якщо скат-штормів в нього менше, тому він, скоріш за всього, що по юнітам більш виграє. Ну і що ж, другий був залп в нас від Asus, хотів він знищити і вторинну економіку, і нафту, але не вдається знищити зараз нафтову вежу, і відповідає відразу ж UADen своїм скат-штормом. І прилітає влучно по палацу. Дуже неприємно. І вже є 5-й ран зараз у UADen. І знов затихає в нас трішечки гра. 3-й скат-шторм у нас з'являється. UADen теж не хоче відставати від свого опонента. І відкривається прихована атака. Відкривається вона прямісінько під скат-штормом. У Asus задалеко знаходиться зараз найближчий тунель. І тут ще й перекриває йому шлях цей скат-шторм. Ну, звісно ж, скат-шторм зараз постраждав. UADen його вибиває. Токсинова бомба в нас впала на центр. Тут трішки коробочок залишилось, але чомусь Asus вирішив відразу ж відправити туди працівників, щоб дозбирали. Ну, на токсинах вони і загинули. Закривається ця прихована атака, але вона була дуже результативною. Знищено було 1 скат-шторм. І зараз вже UADen трішки йде вперед за цим показником. Ремонтує він свою нафту після останнього удару. Додає собі ще чорних ринків. Ну і зараз відповідь у Asus. Бити своїм скат-штормом. З'являється знов 3-й скат-шторм у нас на лічильнику від Asus. Щойно добудований. Ну і зараз протистояння скат-штормів, думаю, тільки-тільки розгортається. В кого вони будуть кращими, той, напевно, і отримує перемогу. І полетіло. Полетіло зараз по базі UADen. Поки що, як бачимо, грають на контрвідповідях своїми суперзброями. Відразу ж UADen теж запускає свій скат-шторм і буде бити зараз по базі Asus. Так, а куди? Куди він влучає?
кудись б'є. А куди він вдарив, я ж так не зрозумів. Але протистояння в нас продовжується. І через центр зараз намагається UADen піти в атаку, але тут під токсинами обидві армії. І, ну, важко буде зараз UADen в таких умовах прорватися вперед. Кудись запульнув, я ж так не зрозумів, куди він запульнув. Тому що ніде ні токсинів, нічого не відображається. Отак. Цікаво. Кудись полетіло. Не в цю гру, напевно. Полетіло. Ну добре. І відповідає відразу ж Asus. В нього дуже хороша група тут зібралась в центрі. В нього, до речі, досі немає 5-го рангу. Але дуже швидко він з'являється. Все. Зараз Asus теж може грати з прихованими атаками. Він відразу ж і використовує, але це буде так. Підтримку цієї групи можна буде завести туди юніти, відремонтувати їх трішечки і повернути їх в бій. І відразу ж токсинова бомба падає на центр для того, щоб Asus міг по правій частині центру рухатись далі, перекриваючись таким чином собі лівий фланг. Ну і зараз під атакою, звісно ж, знаходиться Катшторм UADen. UADen намагається з правого флангу, там є тунелі в нього, заїхати в тил, але добувають один з скатштормів. І зараз на лічильнику в нас однакова кількість суперзброї. Asus тепер наздоганяє цю групу, яка заїхала йому в тил. Тепер він же заїжджає в тил. Ну тут такий бутерброд нас з юнітів. Одні їдуть вперед, потім інші виходять вперед. Дуже і дуже така напружена боротьба з обох боків. Дуже важко обом гравцям грати. Дуже неприємно вони атакують, відбиваються. Зараз, як бачимо, UADen теж буде атакувати з флангу, ще й стелс робить для своїх юнітів. І поїхав він відбиватись в центрі. Відразу ж під це діло використовується скат Шторм від Asus. Б'є він прямісінько в центр бази. І знову ж таки трішечки не вистачає сили цим ударам, тому що деякі ключові будівлі залишаються в грі. В нас і військовий завод залишається в грі, його можна відремонтувати, і палац. Ну і на центрі в нас відбувається теж боротьба, теж десь 50 на 50 з перемінним успіхом для однієї та для іншої сторони. Важкувато з обох боків ця гра йде. Ну і, звісно ж, тут то один відступає, інший нападає, то в інший бік потім це відбувається. Зараз на черзі атака від Asus. Asus намагається центр прорвати. Там спеціально для цього будує тунелі. Замовив собі шалені натовпи скажених людей з автоматами. Ні, автомати він не брав на апгрейд для них. Але все одно це теж дуже неприємні юніти. Хоча квадами їх дуже легко можна знищувати. Тобто вони бояться токсинів, тому не все так гаразд з ними, як хотілося б Asus, але не може він прорвати це все, рухаючись вперед. Прилітає ще один скат-шторм, і відразу ж відкривається прихована атака від Asus. Занадто багато подій зараз відбувається в грі, можливо, навіть не встигаємо за всім слідкувати, тому що тут прихована атака йде, тут йде боротьба за центр, за правий фланг. Ну і зараз таким чином залишається все ж таки без нафти UADen, але через аж 24 хвилини з початку гри, Asus з самого початку втратив цю нафту. UADen лише ось. Ну і закривається це питання з прихованою атакою. Пролітає ще один скат-шторм по базі UADen. Зараз знищується до кінця вже цей палац. У відповідь. Нічого не пролітає. Asus у відповідь нічого не пролітає, але Asus зараз добуває військовий завод. У UADen теж є чим відповідати, в нього скат-шторми теж потрішку підкатились, один як мінімум. Ну і
Зараз в нас гра знов продовжується, вже немає таких великих сил, хоча тут теж десь знаходять, але тут вже поїхали лише квади, вже немає таких бойових автобусів, немає великих груп рокетбагі. Ну і у відповідь відразу ж UADN кладе їм на голову один з снарядів з токсинами. Ну і відразу ж добиває цю групу. Поїхала далі група від Asus, але їх зустрічають прям лоб в лоб. Не може він сховати їх ніде. Всюди їх переслідує в нас UADN. Ну і буде зараз UADN теж запускати свій скат-шторм. Скат-шторм зараз прилітає по базі у Asus. У Asus аж 4 військових заводи. Всі вони поруч. Ну і зараз закриває відразу ж один з них. І тут токсини розливаються. Ну, зараз у Asus після його всіх багаточисленних атак з силами не все так і гаразд. І відразу ж під це все діло відкривається прихована атака від UADN. Ну і починають вони трошити поблизу всі чорні ринки, які вони бачать. Ну, а Asusу поки що якось дуже важко чимось відповісти. Добудувався тут тунель, але там щось по юнітам дуже-дуже все слабенько, а у UADN все дуже і дуже добре. Плюс ще і взяв з собою радар під цю атаку, для того, щоб бачити приховані будівлі Asus. Ну, у Asus вже немає сил, і він просто здається. І сьогодні UADN перемагає в цьому очному протистоянні старої та нової школи. Ну а я з вами не прощаюсь. Дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, поставили лайк, підписались на канал та увімкнули дзвіночок. Не забувайте також робити репост, заходити на лайв-стріми, а також для отримання актуальних сповіщень про початок стрімів заходьте в Telegram або Discord спільноту. До нових зустрічей!